Україна сьогодні вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона Литовища тривала 242 дні – з травня 2014 по січень 2015 року. Та боротьба стала символом незламності духу українського війська проти російської навали. Кульмінацією протистояння став підрив російськими бойовиками бетонних перекриттів нового терміналу. Тоді загинули понад півсотні захисників, 500 захисників ДАПу, а в полон потрапили кіборги, що лишалися там до останнього, переважно бійці 90-го батальйону. Мій колега воєнкор Ігор Левинок зустрівся із кіборгами, із родичами загиблих героїв. Як вони згадують ті події? Дивіться. Січень 2015 року – останні дні оборони Донецького аеропорту. Огонь по навкадилівські! Саме з цього вже історичного відео в столичному ветеранському хабі починається вечір реквієм, присвячений захисникам Донецького Литовища. Вороги їх називали кіборгами. Я розвідник, у нас була диверсионная работа и корректировка нашей артиллерии, которая накрывала аэродром по площадам. Оборона Донецького аеропорту – це тисячі історій хоробрості та звитяги. Роман – нині вже підполковник Державної прикордонної служби. У 2014-му – оперативник Горлівського міськвідділу МВС. Війна починалася на його очах. Він той, хто не зрадив присязі, яка має слова. Непохитно стояти на сторожі свободи, незалежності і захисті української держави. Це моя країна, я не хочу, щоб... Я скажу так чесно, якщо б на нас напала Америка, я воював би проти Америки. Бо це моя країна, я син цієї держави, син цієї країни. Це моє. 242 дні ДАП героїчно боронили люди, які виявилися сильнішими за бетон. Христина Новіцька – донька загиблого воїна. Павло Новіцький – сержант 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Родом з Хмельниччини. В цивільному житті Павло Новіцький працював водієм. Він просто, я згадую свої шкільні роки, да, класно знати математику, класно знати, я не знаю, якісь інші предмети, але історію, це було просто завжди для мене каторга, бо сидячи на кухні, він любив розповісти щось по історії, перевірити мої знання. І там, якщо я раптом не знаю якогось видатного гетьмана там в Україні або якоїсь видатної події України, це катастрофа. Я потім слухала годинами це, і зараз це дуже тепло згадувати. У грудні 2014-го батько Христини потрапив у Донецький аеропорт, який тоді вже став центром найзапекліших боїв всього фронту. Якщо у папи бойовий вихід, це взагалі одразу життя йде в таку сіру зону. Він ніколи не любив звалювати на мене якісь переживання і проблеми. Тому як тільки щось касалось цього, ми просто старались про це не говорити. Оборона Литовища стала символом мужності, незламності та бойового духу українських воїнів. У його захисті в різний час брали участь бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї десантних бригад, 93-ї та 57-ї механізованих, 90-го аеромобільного і 74-го розвідувального батальйонів, батальйону «Дніпро-1», добровольці правого сектора і багато інших. Ви що розумієте, чому був і Луганський аеропорт, і... Донецький аеропорт, щоб росіяни не могли туди чисто висаджуватися на цілий товщ. Бойовики змогли захопити аеропорт лише в січні 2015-го, скориставшись перемир'ям. Для евакуації своїх убитих і поранених вони замінували і підірвали будівлю ДАПу. Бетонні перекриття впали, накривши собою багатьох захисників України. Тому 20-го ж вважається, що день... Шанування, тому що там дуже багато хлопців загинуло. Дуже багато під цими уламками, під цим підривом. А якби не було підриву? Ну, би стрималися, мабуть, досі. І досі? Батько Христини Павло Новіцький повернувся з Донецького аеропорта. Зазнав поранення, втім, до кінця ротації відбивав атаки росіян. Дівчина каже, тато мав сталеву витримку.
поки він розбирався з пораненням, він не хотів нам про це повідомляти. І насправді він так і не повідомив. Він просто подзвонив якийсь день, що я живий, я на базі. І через два дні посеред ночі відкрив двері своїм ключем з величезним букетом для мами. Після року служби і поранення Павло Новіцький став до мирного життя. Та був твердо переконаний, воно лише тимчасове. Він постійно казав за столом про те, що це не закінчиться таким простим АТО. Він нападе. Хто він, ми всі знаємо. Він всі ці роки, всі 8 років, він чекав цього нападу. Він навіть розробив нам план з братом, що ми маємо робити. Ми маємо їхати в хату в Хмельницькій області. З перших днів широкомасштабного вторгнення Павло Новіцький повернувся у стрій. 22 березня 2022-го внаслідок ворожого авіаудару на Донеччині кіборг загинув. На меморіальній зустрічі в залі здебільшого присутні жінки, матері та дружини. На екрані світлини героїв кіборгів. У багатьох дата загибелі після 24 лютого 2022-го. Медаллю за незламність духу посмертно нагороджується Боровик Руслан Анатолійович. Нагороду отримує родина Руслана Анатолійовича. У боях за Донецький аеропорт загинув 101 український захисник. І ще 9 вважаються зниклими безвісти, майже 450 поранені. Сьогодні на Донеччині тривають криваві бої, масштабів яких Європа не бачила з часів Другої світової війни. Але, як і у 2015 році, захисники ДАПу стали символом оборони від російських окупантів, так і сьогодні наші воїни демонструють усьому світові приклад української стійкості та мужності. Ви знаєте, що є такі факти, це не фейк, що подвиг хлопців, які були в ДАПі, занесений японцями в книгу Бусідо, книгу самураїв. Ігор Левинок, Руслан Снещук, Сергій Дубінін, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.